отримали завдання відтіснити ворога з лісу на стику двох підрозділів, двох бригад. Тобто треба було зробити єдиний фронт між тими двома бригадами. Прийшла якби інформація, що ліс почали займати кадирівці. Ну і висунулися безпосередньо в той ліс, виконали бойову задачу, вибили із тої частини лісу, яка була потрібна, зробили цей. Дочекали, сутку протримали ділянку, поки підійшла піхота, вирівняли фронт. Ну, на жаль, під час того зловив кулю. Так що. Ну, надіюся, що ненадовго затримуюся, треба повертатись. Скажіть, а кадирівці, вони дійсно страшні? Це весь світ, тому що росіяни кажуть, що це просто жах. А українці б'ють кадирівців як хочуть. Кадирівці надзвичайно підлі, скажімо так. Що, вони почали тікати, коли ми атакували їх. Єдине, що їх як зберегло від повного знищення, вони почали кричати: «В нас цивільні, ми вб'ємо цивільних». І прийшлося зупинити атаку, піднімати по дрону, дивитися. Дрон знімав, як вони заходили, розбирати, чи могли бути там цивільні. Поки це відбувалося, до них підходило підкріплення. І фактично, коли нам сказали, що цивільних там немає, їх вже там було в 4 рази більше. І незважаючи на це, фактично, ми ще сутку тримали, нас було 37 людей. От, ми тримали цю ділянку, вони не могли нас вибити.